Жахливий стан дорожнього покриття в нашій області – це в тому числі наслідок порушень правил перевезень великогабаритного транспорту, кажуть працівники «Укртрансбезпеки». З травня 2016 року вони проводять перевірки вантажівок на предмет порушень. А порушення у далекобійників бувають різні. І планове здійснення габаритно-вагового контролю повинно допомогти вирішити проблеми поганих доріг у нашій області. 29 червня перевіряли вантажівки на території Криничанського району. Систематично проводяться зважування великовагового транспорту на предмет виявлення перевищення навантаження. Для цього забезпечує служба автомобільних доріг роботу вагового комплексу. У разі перевищення навантаження, які визначені правилами дорожнього руху, складаються відповідні документи. І згідно затвердженого порядку розраховується плата за автомобільні дороги від 50-30 євро, бувають штрафи складали.